це такий от чіткий план, сценарій, де, мабуть, ми почуємо піснопіння цього ублюдка про київську хунту, про те, що я не я, хата не моя, не крав, не брав, не наказував. Акредитували сюди майже 300, зараз тут так добре понад 100, запускають людей по черзі. Журналісти між собою, прямо скажемо, не дуже миряться. Напасав адвокат, пусти адвокат! Чутно крики, штурханину, трохи мату. Це приміщення суду дуже давнішнє, воно дуже старинне. Більшого приміщення суд це немає. Ми намагалися організувати, принаймні забезпечити ефективно всім роботу, але законом, на жаль, заборонено проводити виїзні засідання. Судові засідання можуть відбуватися тільки в приміщенні суду. Шановні представники СМІ, дозвольте пройти суду. Тут встановлює зв'язок з іншою стороною, а саме Ростовський обласний суд Російської Федерації. Зараз я хотів би зробити коротку таку заяву. І нас попереджували, що готуються провокації. Суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити, відкласти дане судове засідання, яке... Я вже сказав, що я зацікавлений, це моє особисте рішення, зацікавлений встановлені істини. І я обов'язково буду. І з тим, що не вийшло можливо провести сьогоднішнє засідання повноцінно, як це планувалося, нету. Святошинським районним судом міста Києва, зі своєї сторони, учитывая сьогоднішній опит, будуть предприняты всі необхідні міри для того, щоб засідання, яке вже заплановано на 28 ноября, состоялось, используя весь процессуальный инструментарий, который позволяет нам это сделать в рамках процессуального закона.